З метою обміну досвідом освоєння нової освітньої програми на 2024-2025 навчальний рік та обговорення нагальних питань у галузі освіти у Хуській громаді вчителі зібралися на традиційну серпневу конференцію. Ми зібрали учителів усіх освітніх галузей та заступників директорів з навчально-виховної роботи, щоб оговорити новації у сфері освіти, але найбільше новинки у сфері навчання. І саме тому зараз одночасно відбувається 6 майстер-класів за 6 освітніми напрямками. Понад 160 вчителів різних предметів розділилися на аудиторії згідно спеціальностей та напрямків роботи і обговорювали новітні методи задля спрощення та урізноманітнення подання навчального матеріалу для учнів. Сьогодні ми розглядали математичні ігри на уроках математики, так як діти перебувають зараз у постійних стресах, так як у нас йде війна, тому це їх трохи робить таку менш тривожну атмосферу, і вони більш заохочуються до навчання. Захід проходив у програмі панельної дискусії, де педагоги мали можливість обговорити з колегами та представниками органів місцевого самоврядування питання, що стосується покращення матеріально-технічної бази навчальних закладів. Це дуже корисно, якраз колегам про це говорила, і я рада таким зустрічам. Знаючи себе, яка я відкрита до чогось нового, то я ставлю себе на місце своїх і молодих колег, і досвідчених, дізнатися про щось нове, поділитися своїм досвідом, а можливо виправити себе. Місцева влада активно комунікує з освітянами та завдяки тісній взаємодії вже мають певні напрацювання. За 3,5 місяці з бюджету міської ради на потреби поточні видатки капітальні, на інші моменти, які потребують, щоб утримувати заклади в належному стані, ми виділили около 6 мільйонів вже гривень. І ми будемо це робити далі. Ми залучаємо і грантові кошти в освіту. Ми сьогодні маємо подали 2 проекти на спільно з нашими європейськими партнерами. Це з Румунією. Ми подали ліцей Магули. Ми подали школу Копашного гімназію. Зорієнтовано там декілька класів і ремонт класів від придбання обладнання. А ліцей Магули – це зорієнтовано на спальний корпус, де діти відпочивають, де діти після обіду займаються. Обговорили і новий вектор у навчальному плані – запровадження розширеного предмету захисту України. Будемо кардинально змінювати підхід до вивчення дисципліни «Захист України». В Хуській громаді буде створено осередок, Центр захисту України. Зараз відбуваються різні процеси для того, щоб якісно надавати освітні послуги. Поспілкувалися і щодо забезпечення безпечного освітнього середовища. Найперше – це безпечне середовище, бо, власне, безпечне середовище гарантує, на нашу думку, якість освіти. Це не тільки безпекова ситуація, тобто бомбосховища чи приміщення, де діти можуть відновити себе. Освітній процес передбачає, що там немає булінгу, там немає цькування, дитина вільно може висловлювати свою думку, учитель може вільно висловлювати, тобто на партнерських засадах будується цей освітній процес. Конференція стала платформою для обміну ідей та покращення навчального процесу для учнів громади.